Саме так деякі гравці уявляли собі ідеальний реалістичний Sims. Inzoi – це симулятор життя з реалістичною графікою від Krafton, південно-корейської компанії, яка познайомила світ з PUBG та Callisto Protocol. У ній ви станете богом, який керує життям людей у віртуальному світі. Це гра з відкритим світом, глибокою кастомізацією та можливістю створення свого одягу та меблів, улюбленцями, погодою та багато чим іншим. Чи варто її чекати і що взагалі буде у грі? Додивіться до кінця, там я ділюся своїми позитивними та негативними думками по грі. Залишайте свої вподобайки, доєднуйтеся до обговорення в коментарях та підписуйтеся на канал, бо тут у нас багато цікавого. Ну і поїхали разом досліджувати Inzoi. Якщо ваш ідеальний світ схожий на щось таке, де по місту ходять ідеальні корейцеподібні зої, так тут називаються персонажі, то вам точно варто чекати цю гру. Графіка тут дійсно реалістична. Не гіпер, але реалістична. Гра створена на Unreal Engine 5, через що у мого ноутбука вже почалася глибока депресія. Дивіться, навіть у самому трейлері з геймплеєм гра глючить. У своєму телеграмі я поділилася новиною про цю гру, написавши, що це можливий конкурент Sims. І отримала у відповідь те, що гра зовсім не схожа на Sims. Але гра реально схожа, і ви зрозумієте, чому трішечки далі. Тут ви бог. Ну, хоч десь у вас є така можливість. У вас повністю вільна камера, і ви спостерігаєте за життям Зої. Не думаю, що я колись зможу їх не називати сімами. Спочатку ви створюєте персонажа, починаючи з рис характеру, які напряму будуть впливати на те, як ваш сім взаємодіє із зовнішнім світом. Потім ви створюєте зовнішність. Нарешті я зможу створити Тахіона з BTS і уявляти собі наше життя разом. Бо в Sims 4 він взагалі нереалістичний. Створення персонажу мене чомусь зразу перенесло у якесь MMORPG типу Black Desert. Ну, погодьтеся. У вас тут будуть пресети, які ви зможете потім детальніше налаштовувати. Типу розміру очей чи нахил куточків рота. Можна вибрати макіяж, зачіску, до речі, волосся тут дуже реалістичне і красиве. Аксесуари та одяг. На одязі можна вибрати, звичайно, принт і колір за допомогою колеса кольору. Також є тип тіла, але, як ви бачите, змінювати тут багато не можна. А от що саме цікаве, так це те, що ви зможете створювати свій одяг, навіть не знаючи 3D Max чи Blender. Ви використовуєте шаблон, потім ви зможете змінювати його деталі. Наприклад, ви вибрали топ, потім вибираєте його колір, комір, рукава та низ. Це дуже цікаво, я таке люблю. Як і режим створення персонажів, тут є режим будівництва. Режим меблів тут також практично нічим не новий. Меблі тут можна змінювати, наприклад, їх колір, принт та матеріал. А чим дуже пишаються розробники, так це тим, що можна буде створювати свою текстуру за допомогою штучного інтелекту. Я не розумію, нащо воно тут треба, можливо, хтось зможе використовувати цю функцію якось класно, але я поки що змогла подивитися плейтести інших блогерів, де вони показували, як ця функція працює, можливо, вони не знають, як її використовувати, але так завжди було. Штучному інтелекту треба казати буквально, дуже конкретно і детально. Не просто писати там «вода», а писати «текстура безшовна», з принтом, води, такого-то кольору, такого-то. Тоді воно буде класно. А вони просто там ввели шкіра, і штучний інтелект просто видав фотку жінки. Тому воно так і вліпило на текстуру просто фотку. Це взагалі не так працює. От якщо б мені дали пограти в плейтест, я б показала, як використовувати цю функцію. Для мене ця функція не дуже цінна, але це прикольний додаток і щось новеньке. Меблі можна створювати з різних елементів, типу ніжки від одного крісла приліпити до інших. Це, до речі, теж дуже прикольно, якщо ви любите гратися з меблями. Про сам білдмод, він абсолютно інтуїтивно зрозумілий і практично не відрізняється від тих же Сімсів. Зміна стін, підлоги і зразу зміна стелі. А не як це було у Сімсах четвертих. Геймплей побудований на тому, що ви можете чи просто спостерігати за життям Зої, чи керувати їм. Наприклад, ви можете вибрати конкретну сім'ю, потім вибрати Зої і керувати їм, давати їм задачі, там, наприклад, поспілкуватися з іншим Зої. Нічого нового, якщо ви граєте у Sims. До речі, тут можна також виключати повну волю і включати її.
У Зої все по стандарту, є потреби, які треба задовольняти, використовуючи різні предмети чи взаємодіючи з іншими персонажами, який постійно змінюється. Що можна побачити на їх обличчі? І це дуже круто, що у них є анімація обличчя. До речі, анімація мені дуже сподобалася. Коли я бачу гіперреалістичні ігри, я вже розумію, що анімація там буде ну такенька. Тут мені нічого не різало око, вона реально приємна. І навіть більше. Наприклад, коли Зої ходить, у нього немає стандартної зацикленої анімації походки. Вони роблять різні дії. Наприклад, якщо дівчина ходить на каблуках, то вона періодично буде їх там поправляти, щось їй там буде не подобатися. Вони періодично достають телефони, дивляться на зовнішній світ, і це дуже круто. А чого мені дійсно не вистачає у Сімсах, так це можливість керувати персонажем за допомогою WASD. І ця функція є у InZoe. Ви можете змінювати керування і, наприклад, керувати персонажем чи клавішами, чи мишкою. Важливою частиною геймплею є, звісно, смартфон, за допомогою якого ви зможете спілкуватися з друзями, переглядати заходи і так далі. Там же і можна вибрати, наприклад, кар'єру. Я, до речі, так зрозуміла, що Зої спілкуються саме тією мовою, якою у вас гра, а не якоюсь видуманою. Це, до речі, також придає реалістичності. У місті постійно будуть відбуватися різні івенти. Якщо ці івенти стаються саме з іншим Зої, то ви побачите повідомлення зверху. Тож ви зможете також дивитися, що відбувається у інших Зої у місті. У грі будуть з'являтися різні побічні завдання, що, до речі, дуже круто. У грі будуть навички, поки що там тільки навик фізичний, художній і ще якийсь, але, звісно, їх будуть додавати. Також там є дуже цікава фішка, як графік у кожного Сіма. У кожного Зої буде свій графік, що дуже зручно, коли ти керуєш багатьма персонажами. Наприклад, ти просто можеш налаштувати для кожного персонажа свій графік. Там зранку він йде туди, потім він те робить, і це дуже зручно. У Зої будуть амбіції та побажання, які напряму залежать від їх характеру. Можна буде дружити, починати романтичні стосунки, одружуватися та народжувати дітей. Поки що цей геймплей поганенький на плейтесті, але це дуже така рання версія гри, і я думаю, вони це все дуже покращать. Зої будуть проживати повний цикл життя, народжуватися та помирати від різних причин. InZoe має відкритий світ, через що мій ноутбук уже гріється. І це не передмістя, у якому всі будинки приватні і тільки там пару багатоповерхівок. Ні, це повноцінне велике місто, яке повністю створено з багатоповерхівок. І це означає, що вам не треба чекати доповнення апартаменти чи форрент, як це відбувалося у всіх Сімсах. Ви зможете зразу жити у квартирі. Для гри вам будуть доступні різні міста. Місто можна змінювати. Наприклад, вибирати відео, яке буде грати на білборді, змінювати дерева, змінювати кущі, траву. Також там можна вибирати, скільки буде котиків і який вид у вашому місті. Я трішки не розумію, нащо це і чому там немає собак, чому саме коти, але окей. Можна також буде змінювати населеність міста. Там є такий пункт, як стабільність міста. Ця картиночка мені натякає на те, що може це буде означати кількість якихось аварій, ремонтів і тому подібне. У деяких професіях можна буде ходити на роботу разом із Зої і дивитися, що він там робить. Там на роботі вам треба буде виконувати завдання із списка, щоб добитися успіху у кар'єрі. І завдань там набагато більше, і вони цікавіші, ніж у тому ж Сімсі. І вони, до речі, реалістичніші. Наприклад, якщо ви працюєте в магазині, вам треба буде поповнити полички товаром, чи, наприклад, вкрасти гроші. Наприклад, у версії гри, яку видавали для плейтесту, у школу Зої не можна ходити. Він просто туди заходить і все, і пропадає. Але гра ще глибоко у розробці, тому все може змінитися. У грі уже буде погода, яку можна змінювати вручну. Ви можете в будь-який момент включити сніг чи дощ. Через що у моїй грі буде тільки йти дощ, бо я його обожнюю, і він такий естетично красивий. Улюбленців у грі ще практично немає, але по місту будуть ходити котики, з якими можна взаємодіяти. Я не розумію одержимість цієї гри котиками. Але розробники кажуть, що у релізній версії гри будуть улюбленці і собачки, і котики, і може навіть маленькі. А тепер давайте поговоримо про корейську цензуру. Це моя улюблена тема.
Як я не люблю оцю казкову корейську цензуру, де вони зустрічаються, кохають один одного, але за весь час вони всього лиш тільки там якось скромно цьомнули один одного у щічку. Так не буває у реальності. І, на жаль, ця корейська цензура є і у грі Inzoid. Хоча це реалістичний симулятор життя. Звісно, у грі є інтимні відносини, бо як будуть народжуватися діти? Слава Богу, що вони тут є взагалі. Але ви не побачите, як у Сімсах. Буде дуже прикольно, якщо для цієї гри також випустять мод, подібний Wicked Whims. Бо у Сімсах у нас тут дуже вже жорстко все, але у цій грі взагалі не показують інтимні відносини. Ви просто побачите кат-сцену, де один персонаж обнімає іншого, вони такі всі романтичні, класні, кат-сцена кінчається і вони вилізають з ліжка. Але... що саме круте, тут є кат-сцени, боже, я так обожнювала це у Сімсах других, це просто нереально. І тут вони є, якісь значущі такі події у житті супроводжуються кат-сценами. Ну, інтимні відносини – це не така дійсно значуща подія, але, наприклад, коли сіми одружуються чи народжується дитинка, то дуже такі класні детальні кат-сцени. Це дуже круто, це великий плюсик. Планують випустити гру у другій половині 2024 року. Як я тепер доживу? Хоча я впевнена, що дату будуть точно переносити. Так практично завжди відбувається, коли розробники вирішують тісно взаємодіяти з гравцями. Давайте почнемо з того, що мені не сподобалося. Перше, це мало варіативності. Зробити із свого Зої некрасивого дуже складно. Тут усі ідеальні. Ну це ж корейці. Старі люди відрізняються від молодих тільки там парочкою зморшок. Це буквально молодий персонаж, на якого просто на обличчя вдягли текстуру зі зморшками. Якщо розробники роблять ставку на реалізм, нащо робити все таке ідеальне? Звісно, ми розуміємо, що сучасні ігри потребують гарного заліза, але я щось боюсь для цієї гри. Потрібно буде не просто сильне залізо, а термінатор. У грі дуже глибока кастомізація і дуже багато налаштувань, що одночасно часно і гарно, і може налякати. Про що я кажу? Якщо ви не дизайнер і просто хочете пограти, і не любите там створювати довго і багато, то вас така кількість налаштувань може просто налякати. Коли я бачу багато налаштувань, іноді мені просто перестає хотітися грати в гру. Але з плюсів, графіка нереально крута. Тут приємна оку і різноманітна анімація. Глибока кастомізація практично кожного акценту гри. Це, до речі, мені нагадує Life by You. По цій грі у мене також є відео на каналі. Коли я вперше побачила трейлер, чесно, у мене були такі більше навіть негативні думки про гру. Але чим більше я досліджувала цю гру для цього відео, тим більше мені тепер хочеться у неї зіграти. Ну, а якщо ви будете чекати цю гру зі мною, то обов'язково пишіть це в коментарях. Я дуже сподіваюся, вам це відео було цікаве і я по максимуму вам розказала корисної інформації про цю гру. Якщо я щось не сказала, обов'язково пишіть в коментарях. Дякую вам величезне за перегляд і побачимося у наступному відео.